Саша завжди був веселим, завжди вмів жартувати. У нього була мрія стати чемпіоном світу, але вона не здійснилася. Натомість Олександр став героєм, який ціною власного життя захищав Україну від російського загарбника. Сьогодні, 18 березня, прощаються із 25-річним Олександром Пителем, військовим кулеметного взводу механізованого батальйону, спортсменом, кандидатом у майстри спорту із греко-римської боротьби, тернополянином, захисником України. Він був дуже сильною людиною, сильною морально, сильною фізично. Такого, як він, було тяжко пошукати. До останнього не вірю, що він загинув. Як ви там? – запитував Олександр, будучи на передовій у перші дні вторгнення, у своїх друзів тут, у Тернополі. А ті просили захисника лише про одне – берегти себе. Згадують, останнім часом герой захоплювався історією. Особливо добою козацтва, УПА, боротьбою за незалежність, читав про злочини, які проти українського народу вчиняли і нацисти, і комуністична влада. Жалкував, що наші діти не знають історії. Він жалкував, що він свій час в школі він не сильно читав. Тепер він дуже полюбив книжки. І він останнім часом він дуже почав читати і часто до мене телефонував, питав, а що тоді сталося? Що тоді? Каже, я так шкодую. Каже, що нам цього в школі не розказували? Каже, можливо, розказували, можливо, ні. Каже, Саша, ти головне вертайся, живий. Каже, все розкажемо. Прощаються із героєм шкільні друзі, борцівська родина, рідні і близькі. Отець Володимир сьогодні змушений ховати друга і однокласника. Каже, великий біль, що ціною життів таких молодих хлопців ми продовжуємо виборювати нашу волю і незалежність. І в Святому Письмі написано, хто віддасть своє життя за друзів, той, звичайно, що буде мати велику нагороду. Тому ми дякуємо і просимо Господа Бога, щоб змилосердився над душею, простив всі гріхи, які він зробив, добровільні, недобровільні. І в даному випадку найголовніше – це є молитва. Молитва, щоб Господь Бог почув, вислухав і прийняв його в свої небесні обійми. Найгірше для вчителя – то хоронити своїх учнів. Зібралося сьогодні багато однокласників. Я дивилася фотографію, де вони на день вчителя разом. Ми всі такі щасливі, сміються, Саша сміється. І так зразу подумала, через 9 років, де вони могли думати, що вони зустрінуться на такому страшному похороні. Олександра Пителя не стало 11 березня 2022 року. Загинув на Луганщині під час артилерійського обстрілу російським ворогом. У пам'яті близьких назавжди залишиться веселим та усміхненим. У нашій пам'яті – незламним героєм, захисником українського народу.